Ситуація на сході України. Тенденція останніх днів – посилення концентрації живої сили та важкої техніки противника на ключових позиціях фронту. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Йдеться про Вуглегірськ, північну частину Горлівки і західні райони Донецька. Також бойовики здійснили кілька збройних провокацій на Луганському напрямку. Терористи застосовували стрілецьку зброю та кулемети. В західних передмістях Донецька бої тривають цілодобово, особливо в районі від Авдіївки до Мар'їнки. Вчора в зоні проведення АТО зафіксовано проліт 8 безпілотників. Доба в зоні антитерористичної операції минула без втрат українських сил, 5 людей поранено. Ну а в Опитному від розриву снаряда загинула жінка, у Майорську поранено 2 жінок. Ситуація в районі Світлодарсько-Горлівської агломерації постійно під прицілом. Ворог обстріляв наші позиції там з 120-мм мінометів і 152-мм гаубиць. Через застосування такого потужного озброєння під ворожим вогнем опиняються не лише позиції військових, а й населені пункти у ближньому тилу.